Hello there. Вітаємо у новому випуску щотижневого дайджесту. І разом вирушаємо досліджувати простір кіномистецтва. Ми підібрали декілька найсвіжіших тем, що варті уваги та обговорення. Цього разу будемо вести мову про підсумки престижної премії, поповнення у DC Films, знаменитого покемона на великому екрані, майбутнє повернення кримінальної антології, а також про вельми повільне наближення фіналу деякої фентезійної саги. Тож... You ready? I was born ready. Сезон нагород продовжується. Голівудська асоціація іноземної преси роздала золоті глобуси, відзначивши найкращі, на її думку, кіно- і телепроекти 2017-го. Головним тріумфатором безумовно стала кримінальна драма «Три білборди за межами Ебінга», штат Міссурі. Написав і зняв її яскравий ірландський драматург і фільммейкер Мартін Макдонах, найвідоміші роботи якого – «Залягти на дно Брюгге» та «Сім психопатів». Його нова стрічка перемогла аж у 4 номінаціях – «Найкращий фільм – драма», «Найкраща жіноча роль у драмі – Френсіс Макдорманд», «Найкраща чоловіча роль другого плану – Сем Роквелл» і «Найкращий сценарій». Найкращою картиною у категорії комедія або мюзикл була визнана «Леді Бёрд», за головну роль у якій отримала глобус Сірша Ронан. Цікаво, що постановницю фільму переможця Грету Гервіг навіть не номінували за режисуру. Окей, then. Щодо режисури, то тут найкращим назвали знаменитого каскаря Гільєрмо Дель Торо за його фантастичну драму «Форма води». Стрічка також отримала статуетку за саундтрек. Піксарівський Коко визнали мультфільмом року. Гері Олдмен був відзначений як найкращий актор у драмі за роль Вінстона Черчилля у «Темних часах», а Джеймс Франко отримав аналогічну премію тільки в категорії «Комедія або мюзикл». Він утілив образ Томі Вайсо у біографічній трагікомедії «Горе-творець». Зазначимо, що серед телепроєктів найбільшу кількість нагород, а саме 4, здобула драма з елементами детективу «Велика маленька брехня» від HBO, яка була названа найкращим міні-серіалом року. За ключові ролі у цьому високооціненому шоу отримали глобус Ніколь Кідман, Лора Дерн та Олександр Скарсгард. Можливо, все ще буде добре у королівстві DC. Адже певні потрібні зміни таки відбулися. Після незадовільних результатів прокету Ліги Справедливості керівництво Warner Brothers зробило очікувано очевидний хід, призначивши нового голову DC Films, підрозділу, що відповідає безпосередньо за кінокомікси розширеного всесвіту DC. Новообраним керівником став Волтер Хамада. Його ім'я не назвати відомим, але він уже встиг довести свою цінність для Ворнерів. Хамада – виконавчий продюсер надзвичайно успішної серії хорорів «Закляття», що складається з 4 фільмів з урахуванням спін-оффів про Анабель, а також узагалі найуспішнішого представника цього жанру за всю історію – «Воно» за Стівеном Кінгом. З огляду на таке резюме розуміємо, чому Хамаді довірили відповідальну посаду. Він уміє готувати дуже касові жанрові зразки, до того ж зняті фактично за копійки. Він здатен працювати з єдиним усесвітом. І крім того, він об'єднує навколо себе багато надійних режисерів. Хамада співпрацював із постановником Аквамена Джеймсом Ваном і з постановником Шазама Девідом Сандбергом. Тож певна творча команда вже сформувалася. Нині Хамада має серйозне завдання – налагодити ситуацію з цілою франшизою. І поки нам здається, що він зможе з цим упоратися. Maybe. Maybe not. Сподіваємося, хтось тут зацікавлений ідеєю перенесення покемонів на великі екрани, бо воно вже починає реалізовуватися. Піка-піка-піка! 15 січня в Лондоні стартує знімальний процес фільму «Детектив Пікачу», що ґрунтується на популярній франшизі, а саме на одноіменній грі 2016 року. Знімання триватиме до травня, а прем'єра запланована на 10 травня 2019. У цій версії Пікачу вміє говорити, але не має електричної суперздібності. Проте він має здібності Шерлока Холмса, який буде демонструвати під час квесту, що розгорнеться у стрічці. Режисер Роб Леттерман, попередній фільм якого «Страшилки з Джеком Блеком». Сценарій підготував Алекс Гірш, творець таємниць «Гравіті Фолз», і Ніколь Перлман, яка працювала над першими вартовими галактики. Образ Пікачу буде створений за допомогою технології захоплення руху, і зіграє його Райан Рейнольдс. Твою швайку! А я плиту вдома вимкнув?
Серіал «Фарго», що поєднує в собі кримінальну драму та чорну комедію, повернеться на телеекрани. Як заявив директор каналу FX Джон Ленграф, четвертий сезон примітної антології запланований на 2019 рік. За словами Ленграфа, творець серіалу Ной Гоулі вже має ідею для продовження. Але йому доведеться дуже постаратися, аби встигнути розібратися з усіма своїми проектами. Нині Гоулі знімає другий сезон чудової нетипової супергероїки «Легіон». Також він планує здійснити повнометражний дебют із науково-фантастичною драмою «Бліда блакитна цятка» і розробляє сольну стрічку про лиходія доктора Дума. Щоправда, майбутнє останнього проекту досі не визначене. А от продовження іншої кримінальної антології вже реально втілюється у життя. У лютому відбудеться старт знімального процесу третього сезону справжнього детектива від HBO та шоуранера Ніка Піцолато. Головну роль зіграє Махершала Алі. Повернення серіалу має відбутися 2019 року. А знаєте, що ще HBO представить 2019-го? Останній, восьмий сезон «Гри престолів». Рік виходу нещодавно підтвердив канал. Так, розроблення грандіозного фіналу епічної фентезі явно складне, дороге і тривале. Але й результат може бути, точніше, неодмінно має бути дивовижним. Восьмий сезон зніматимуть шоуранери Девід Беньоф і Ден Вайс, постановник «Битви бастярдів» Мігель Сапочник та постановник «Рейнів» з Кастемера, більш знаних як «Червоне весілля» Девід Натер. До завершення історії залишилося лише 6 серій. Нам час ставити крапку на сьогодні. А продовжимо ми, звісно, річ наступного тижня. І маємо надію, що ви обов'язково приєднаєтеся до спільної подорожі невичерпним світом кінематографа. Дивіться найцікавіше. Бай! Бай-бай!